Ангеліні майже 3 рочки. Вона вперше піде до дитсадка. Її мама радіє, донька навчатиметься в комфортних умовах і спілкуватиметься з однолітками. Це буде добре, що вона буде в колективі і буде краще тут, в садику, ніж вдома самій. Садок розрахований на 2 десятки місць. Група буде одна, змішана. У садочок матимуть можливість ходити і діти з сусідніх сіл. Раніше займалися при школі. Діти цього з нетерпінням чекали. В них не було там ні харчування, не було. Вони не відпочивали. В них був тільки килимок, іграшки. Займалися вони за шкільними партами. А тут сучасне обладнання, сучасні парти, ліжечка. Вони дуже хотіли відпочивати. Шкафчики, диванчики, все для дітей зробили. Кошти виділив Державний фонд регіонального розвитку. Частину суми додала і тамтешня влада. Усього ремонт обійшовся у майже 8 мільйонів гривень. За ці кошти перепланували приміщення, замінили дах, утеплили фасад, замінили вікна і встановили дитячий майданчик. Село жило. Ви ж бачите, скільки людей прийшло, скільки люди такі задоволені. Просто ми будемо, наше село не вмре, буде розвиватися і розмножатися. Наразі в області проекти по дитячих садках реалізують в Новоукраїнському, Олександрійському і Голованівському районах, зазначив очільник області Сергій Кузьменко. Вже в цьому році ми повинні створити близько 300 нових місць для діток, для дошкільнаток, для дошкільної освіти. І плюс іще 120 місць – це Голованівськ, це проект не цього року введення експлуатації. Ми плануємо в 2019 році ввести в експлуатацію дитячий садок СМТ Голованівський. Тому надзвичайно велика робота, яка стосується дошкільної освіти в області, відбувається. На це передбачено в бюджеті уже цього року майже 60 мільйонів гривень. Мама Ангелінки сподівається відправити в садочок і меншу доньку, як тільки та підросте. Олена Сідорова, Катерина Савінова, телевізійні новини, CBN.